Це один із флагманів російського флоту – великий десантний корабель «Новочеркаск». Так він виглядав ще 25 грудня. Окупанти мали на нього великі плани. Він фактично планувався для того, щоб працювати по прямому призначенню висадка десанта. Рота морської піхоти може загружатися 10 танків, або 14 БТРів. Порядка там 120 морських піхотинців, якщо без техніки, їх може бути до 400. Але ці плани вже не можна здійснити, адже сьогодні Новочеркаськ має такий вигляд – велика купа попелу та поплавленого металу. Це робота повітряних сил України. 26 грудня вони знищили Новочеркаськ крилатими ракетами. Попередньо працювали «Шторм Шадоу». Корабль повністю уничтожений. Был. И характер взрыва носителей ударного оружия, говорят про то, что это, со всей видимости, были крылатые ракеты. Другого варианта я не вижу. Вони не залишили російському військовому кораблю жодного шансу. Путін у шоці. Ну, это что, если это не война? Это есть война. На кораблі було десь 80 моряків. Більшість із них вважається зниклими безвісти. Так запевняють росіяни. Він сказав «добре утро», а сам думає, наскільки воно добре. Ну, смотрите. Да, нанесен удар по Феодосії, вражеська атака, території порту оцеплена. Але по факту, швидше за все, вони усі загинули. Ну, ми бачили всі взриви. Я думаю, що якщо там вижило кілька чоловік, то це... Очень такой маловероятный факт. Российский ППО отримує жирну двійку. Очень важное мероприятие – создание системы ПВО. Адже крім екіпажу та корабля, росіяни втратили близько 4,5 тисяч боєприпасів та 280 ракет для системи «Град». Тепер окупанти стрілятимуть значно менше. Ми рухнемо через 2-3 тижні або через місяць. От що. Вот на что был расчет. Втрату корабля «Новочеркаськ» в принципе важко переоценить. Такой он более-менее, скажем, свеженький. Вот он 3 года активно участвовал на Черноморском флоте, даже высаживал десант на Дунае учебный. А потом стоял в отстое, в общем-то, в консервации. Він служив окупантам и у логистики. Перевозить какие-то вот такие шахеды и пусковые установки в интересах того же Крыма, потому что в Крыму мы знаем минимум 3 точки, откуда они запускаются. Також він працював і за прямим призначенням. Уничтожение такого корабля, оно ограничивает возможностях высадки десанта, и второе, осуществлять логистику в интересах Черноморского флота, что, видимо, они и делали. Але знищення цього корабля – це болісний удар насамперед для его кремлівської машини. Он не так, в общем-то, значительный с точки зрения боевого потенциала. Вот. Но тот факт, что в Крыму, в Феодосии, в общем-то, таким филигранным ударом уничтожается такой корабль, это, конечно, серьезно влияет на мораль. Тем больше, что в день вибуху корабля «Новочеркаськ» Россия как раз святкувала День ППО. Яка жорстока іронія долі. Это неуважение к целому народу. І в цілій стороні. Чорноморський флот Росії тепер повністю дискредитований. Росія вже не має безпечних пунктів базування в Чорному морі і вимушена використовувати велике кількість ресурсів для укріплення оборони. Десантні кораблі окупантів на грані вимирання. Четверта частина потенціалу десантних кораблів вже виведена із строю зараз російські. Далі, після того, як Україна отримує F-16 і нові далекобійні ракети, справи росіян будуть ще гіршими. Це показує те, що є слабкі місця в обороні, і сектор безпеки оборони України їх знаходить і використовує. За останні півроку Росія втратила вже не один десантний корабель. З июля місяця цього року було либо уничтожено, либо повреждено 7 кораблів і катерів. 3 десантних корабля – Оленегорский, Горняк, Минск, Новочеркасск, подводная лодка Ростов-на-Дону, корвет «Аскольд»
і два катера типу «Сірність». На даний момент все виглядає таким чином, що ці втрати – це лише початок великого краху російського флоту.